выставки нашей Академии Заподии. Відкриття виставки президента нашої академії і його ювілея, тому що це грандіозна подія для нашої академії. Це ми бачимо гостям, які прийшли до нашої академії. Вітаю сьогодні цього тижня. Я хотів би сказати просто два слова про невеличку виставку, яку відкрив Андрій Володимирович як подарунок і академії, і всіх нам. Ця виставка охоплює фактично всі періоди. І всі цикли, а ти його виключує за, ну, в принципі, всі цикли, але головне, я думаю, що він не побоявся все-таки в деяких речах показати навіть те, що художник дійсно показує. Але те, що цінне якраз для поцінне для всіх нас, це кухню, роботу з матеріалом, роботу з натурою, роботу і без натури, але я хотів би сказати, що я довго говорити не буду, тому що сьогодні все-таки ювілей, і мені хотілося надати перше слово на вітання президенту Ларисі Павловні Скорик, будь ласка. Маю честь висловити, зачитати вітання президента України, народу України Андрій Володимирович Чепиков. Шановні Андрій Володимирович, сердечно вітаю вас у 60-річчя. Шаную вашу високу професійну майстерність, блискучу організаторську здібність, вагомі успіхи на Донецькій нині. Переконаний, що ваша багаторічна плідна діяльність сприятиме збереженню та примноженню художньої наукового потенціалу нашої держави, інтеграції вітчизняного мистецтва у світовій культурній простір. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного благополуччя та нових творчих свершень ім'я України, президент України з пошаною Віктор Янукович. Слово міністру культури Михайло Володимирович, будь ласка. Шановний Андрій Володимирович, дозвольте продовжити таку урочисту ходу нашого свята і зачитати подяку прем'єр-міністра України. Завагомою особистий внесок у забезпечення розвитку національного мистецтва, високий професіоналізм та багаторічну сумлінну працю. Чепикін Андрій Володимирович. Прем'єр-міністр України Микола Азаров. Хочу побажати вам насправді наш у цьому році був прецедент, коли нашому міністру культури було 100 років. Я думаю, що ви започаткувалися традиції і такі визначні люди в культурі. Ми з роками, це був перший ювілей, продовжували цю традицію. 100 років вам життя. Виробить неоцінений внесок у збереження культурного надбання нашого народу.
не вимовно відносити його цивілізаційний колорит і культурну самоцінність. Ваша академічна, організаторська, громадська діяльність, вагомі творчі здобутки гідно відзначені високими державними відзнаками та нагородами. Усім вам, вашим сучасникам, надзвичайно приємно усвідомлювати, що свій ювілей ви зустрічаєте сповненими енергії та повним творчим задумом. У цей святковий день від усієї душі зичу вам, шановний Андрій Володимирович, добра, благополуччя, міцного здоров'я, нових набутків і звершень заради ще вищих орбіт, уславлення національного мистецтва на благо народу і для України. Щиро ваш, Володимир Литвин. Вітаючи нашого юбіляра,
от моїй пам'яті слова великого нашого і поета, і художника Тараса Шевченка. Він згадує, крід його Брюлова дивними призвідіннями я задумувався і лілею в своєму серці свого сліпця кацаря і своїх кровожадних гайдаман. В тіні його ізящної, розкошної мастерської, как знойной дикой степи на Днепровской, передо мной великали мученические тени наших германов. Предо мною красовалась моя прекрасная, моя бедная Украина, во всей непороченной, меланхолической красоте своей. И медим дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темні маї, сонце зустрічає, тисне повітря і степи лани мрій, між ярами над ставами верби зелені. Сади весні похилились, тополі поволі стоять собі осторожно, розмовляють з полем. І все до тебе, вся країна повинна красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається. Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Я маю на увазі результативно, не так, не те, що я думаю зараз.
через те я хочу побажати тобі, браті, хай Божа рука буде над твоєю буйною, красивою, але зато буйною, з буйною фантазією головою. Хай буде гордає від тебе все лихе і взагалі десь дуже далеко поза Україною, якщо можна навіть поза планетою. Хай тобі талановить, ти того вартий, тримайся, тримайся за що можеш. Мені дуже подобається ця притча, я вже її тобі кілька разів не розповідав, коли художник малює баню у церкві, в соборі, і раптом під ним починають роз'їжджатися решетки, а знизу кричать: «Тримайся за пенсію! Тримайся, Андрій!» Всім-всім.